На Прикарпатті підприємці з нульовим доходом масово припиняють свою діяльність. З початку року область втратила понад 4 тисячі господарників. Усе через зміни, які відбулися торік щодо сплати податку. Бізнесмени зізнаються, таке рішення приймають через нову постанову Кабміну, яка зобов'язує сплачувати кошти до пенсійного фонду навіть тим, хто тимчасово призупинив свою працю. Торік із 22 грудня, коли був прийнятий державний бюджет, стало відомо, що із січня 2017-го усі підприємці, навіть ті, які не здійснюють діяльність чи не отримують дохід, обов'язково повинні сплачувати єдиний соціальний внесок – 704 гривні. Одразу після цього кількість звернень до Центру надання адміністративних послуг зросла у кілька разів. Найбільше масове закриття було це в грудні місяці. Тобто, коли вступив в дію цей закон і відповідно був підписаний президентом, масово люди почали звертатися. Але зважаючи на те, що в нас працює електронна черга, тобто ми працювали до останнього робочого дня 2016 року, тобто ми уникнули певних якихось незручностей для людей. Тобто ми створили всі необхідні умови для того, щоб підприємець зміг прийти, подати необхідні документи і через 15 хвилин, тобто подавалися документи дуже швидко, оперативно, і в день звернення закривалася така підприємницька діяльність. Зараз, каже керівник ЦНАПу, ажіотажу немає. В основному закрилися так звані сплячі підприємці. Станом на сьогоднішній день більше тисячі підприємців припинили свою підприємницьку діяльність. Але, тим не менше, є і позитивна статистика, що десь орієнтовано 70% від тих, які вже закрилися, є аналогічно, які відкрили свій бізнес у Івано-Франківську. При цьому закриття підприємницької діяльності у ЦНАПі – безкоштовна послуга, на відміну від нотаріуса. Самі ж господарники зізнаються, через високі податки складно працювати. Відтак треба виживати у нових реаліях. Що, закриємо цю підприємницьку діяльність і як ми будемо жити? Нема виходу з положення. Людина мусить йти на все, щоб жити. Це як має таке джерело існування, значить так повинна жити. Виходу немає інакше. Як воно йде, все своїм чередом, так ми люди мусимо під це підстроюватися і все на даному. Це не вихід з положення закрити. А що дітям скажеш? Як будеш працювати, будеш жити, не будеш працювати. Не буде жити. Зміни в оподаткуванні змусили ФОПів масово закриватись. Податківці кажуть, це на краще, адже тепер у їхніх списках відображатиметься реально діючий бізнес, який сплачує податки.